Вода коричневого кольору та постійні прориви на водогонах. У Чернівцях люди страждають від якості питної води та перебоїв з водопостачання. Фахівці пояснюють такі проблеми через столітні мережі та застарілі технології очищення води. Подробиці далі у сюжеті. Вони діряві. Ця вода, вона, ну, скажімо так, 60% тече у ґрунт з тої води, яку подають. Далі, за цю воду, яка пішла у ґрунти, ми з вами платимо. Через прорив водогонів, які тріщать по швах на вулицях міста, нерідко можна побачити різні за величиною фонтани. Через такі аварії місцева влада відключає воду у домівках чернівчан і лише в певні години її подає. Однак пані Галина бідкається, планових включень вже давно не бачила. Дуже часто відключають воду, на жаль. І я ще живу в районі Рощі, ми проводили за свій рахунок. І якщо в місті там пишуть, що воду дають з, наприклад, 7-ї вечора до 10-ї вечора, то в нас на Рощі не дають. Взагалі перебої. Люди кажуть, у таку спеку без води важко, а такі відключення – регулярне явище. Відключення постійне. Ми живемо на проспекті, і там перша вулиця, де не буде, це проспект Незалежності. Зручності, звичайно, дуже великі. Ну, ні їсти не приготувати, ні помитися, особливо в такий літній період, коли жарко, хочеться душ прийняти, тому це дуже напряжно без водички. Це дуже велика незручність для кожного з нас, оскільки нам всім треба готувати їсти, нам всім треба приймати душ, особливо, коли зараз літо. І я не можу уявити, що роблять ті люди, у яких є маленькі діти. Що без води зробиш? Нічого не зробиш. Та не дірявими трубами єдиними. У соціальних мережах люди обурюються від якості питної. Чернівчани кажуть, пити те, що тече з кранів, неможливо. Через що доводиться купувати воду у бутилках. Має бути краща якість води, тому що ми цю воду використовуємо як технічну. Кожен раз ми мало того, що платимо за цю воду, ми ще й платимо за те, що ми покупаємо бутильовану воду і готуємо їду тільки на бутильованій воді. Тому виходить, що ми два рази платимо за воду. Ні в якому разі, тому що вона хлорована і ми знаємо, наскільки жахливі забруднені труби, через які ця вода протікає, тому не рекомендую і сама не п'ю. У водоканалі виправдовується, коричнева вода після відключень – цілком нормальне явище. В кранах чернівчан після великих відключень мереж з'являється вода з характерним коричневим кольором. Ми можемо розуміти, що це іржа, що це якісь додаткові сполуки, але вони виникають виключно через те, що мережі були пустими. В принципі, це нормально, ми дякуємо чернівчанам за пильність. Експерти запевняють, проблема у застарілих технологіях очищення, які комунальне підприємство використовує ще з 30-х років, а отже, і майже 100 років. Вони не проводять знезараження, так як ми, хлором чи гіпохлоритом, про що тепер водоканал з гордістю говорить, не розуміючи, що при цьому проблема не вирішена. До слова, наразі низка вулиць залишається без води через аварію на центральному водогоні Дністер-Чернівці, що у селі Біла. Роман Сидор, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.